Дуже дитина перелякалася, дуже дитина плакала, шок був великий. Зелена мартишка втекла з вольєру і тиждень бігає селом. Учора ввечері, каже жителька села Карпівці Лариса Слєпчик, тварина покусала її доньку. Дитині 14 років, ми були на городі і побачили мавпу, і вона прибігла до нас. І мала таку рядышком коло неї стояли, так щось рукою, і вона на ню рукою скочила. Чіпилася її лапами передніми за руку і зубами за пальці, і відірвала отак кусок м'яса. Тобто, ну, не відірвала така ж повністю, ну, і тут дуже прокусила глибоко. Крик тварини чули ще тиждень тому, розповідає Лариса. Але думали, говорить жінка, що то кіт. А це вчора мама пішла на город, каже, приходить з города, каже, Лариса, то не кіт. Я кажу, що вона? Каже, мавпа. Я кажу, як мавпа? Вона каже, серйозно, мавпа, яка побігла у сюди воду сусідів, каже, на стройку. Ми вийшли подивитися і дійсно дивимося, що це мавпа. І вона звідти від сусідів і прибігла до нас. І це вже ми так всі стояли, вона підбігла до нас, і це вже вона так малу хапнула за руку. Увечері того ж дня тварину на власному подвір'ї побачив Володимир Федорук. По селі бігає вже щось пару днів. Там бачили, там бачили, там бачили. А вчора виходу дивлюся, є. Нас там за хатою шовковиця. І він ту шовковицю їсть. Тут приїхали хлопці, хотіли зловити. Він налякався і вискочив на хату. І все, от вже читай цілу ніч, і це він тут на хаті бігає туди-сюди і не цей. І не можуть зловити ніяк. Погладити тварину не наважилася, говорить Ганна Федорук. А сама мавпочка то зуби скалить, шипить. Я буваю до неї підходжу, як вона близько сидить. Говорю з нею або повторяю з нею, як вона рухається. Я кидала йому виноград. Близько так не підходила. А кицька, мама казала, що вона з ним билася вже ще вчора. Мавпу півроку тому привіз із собою Сергій із Харкова. Тоді, коли їхали всі з обстрілів, то наші знайомі дали нам її і просили перетримати, вернутися, ну, не вернулись. Зараз за кордоном в Іспанії йде. Мавпа жила на вулиці у клітці, говорить чоловік. До цього не втікала. Відкрила клітку, навчилася. Не агресивно, жила собі, що її годували із рук, ось яблуко даєш в рукою, все, і облизує. Сергій каже, не проти, аби тварину у нього забрали. Забрати її в приют чи в той в зоопарк здати, то і хай собі там живе. Про те, що селом бігає мавпа, місцеві повідомили директора реабілітаційного центру для диких тварин Сергія Пальохіна. Це є зелена мартишка. Тобто по вигляду її це вона ухожена, все, тобто чистенька, акуратна, і скоріше всього в неї є прививки. Ну, будемо виясняти, зараз треба от її спіймати. Сачком упіймати тварину не вдалося. Зелені мартишці на кличку Гарік згодували седативні препарати. Наразі чекаємо на їхню дію, аби відвести тварину на карантин. За словами Сергія Полюхіна, седативний препарат не подіяв. Мавпа далі стрибає селом. Староста села Карпівці Людмила Чобан каже, звертається до Державної служби з надзвичайних ситуацій, аби таки впіймати тварину. Тим часом покусану дитину відпустили з дитячої лікарні додому. Завідувач травматологічним пунктом каже, поверхневі рани не ушивали. Відчислені поверхневі рани в області кісті, пальців, долонної поверхні. На даний час стан дитини стабільний, проте, так як за твариною неможливий санітарно-епідемічний нагляд, дитина підлягає екстреній комбінованій антирабічній вакцинації, тобто вакцинації проти сказу. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.